сьогодні особливий день, тому що українська церква повертається до себе додому, тому що в 333 рік з Божою поміччю, якщо завтра в суботу все складеться після об'єднавчого собору, ми зайдемо з можливістю мати вже з новою церквою, з предстоятелем нової церкви. Ви знаєте, ці дні вони дуже напружені, вони дуже важкі, тому що тривають якісь останні домовленості, останні торги, тому що деяким людям важко втрачати своє монопольне становище, найбільш там патріотичному єпископа, деяким навіть церковним лідерам важко чимось ділитися. Але попри це є дуже велике очікування свята. Константинополь прийшов сюди назавжди, хочемо ми чи ні. Для людей, які на силу різних причин не бачать себе поза іншою конфесією, ніж православ'я, і не хочуть бачити, та, які не можуть асоціювати себе з московським патріархатом, це величезний шанс і величезна нагода будувати своє церковне життя в лоні освіченою, мудрою, 2000-літньої церкви. Церкви, яка була матір'ю для української церкви.